42-річний англійський актор Орландо Блум зізнався, що зберігає вдома скелет своєї улюбленої собаки. Зірка кіно зазначив, що вихованець помер, але він ще не готовий прощатися із ним. Тому, щоб не розлучатися з чотирилапим вихованцем, він і замовив зібрати з її кісток повноцінний скелет. Собаку він знайшов на вулиці під час зйомок у Марокко. З тих пір Орландо більше не розлучався із Сіді. Актор вважає, що підняв любов кращого друга людини на абсолютно новий рівень. Він був відмінним компаньйоном, я був дуже засмучений, коли він помер. Я знаю, що це звучить трохи дивно для деяких людей, але це зроблено із смаком, і я все ще можу побажати йому доброї ночі, сказав актор.